Коли секретар НБО розказує, що Україна в заручниках енергетичного тероризму Росії, так люби Боже правду. А чому Україна опинилася в заручниках Росії? Хіба не ми 2 роки попереджали вас, що політика, яку проводить Зеленський, його більшість в парламенті і уряд, і приведе до того, що Україна буде в заручниках у Росії і в Білорусі, яка сьогодні фактично сателіт Росії? Да, ми сьогодні дуже вразливі до дій з боку Росії. Тому що українська влада зробила все, щоб Україна капітулювала перед Росією в плані енергетики. Українська влада, персонально президент Зеленський, який підписав у 2019 році зміни до закону, яким було відновлено, що Україна почала закуповувати російську електрику, з цього почалася капітуляція України перед Росією. Тому що більшість слуг народу в парламенті внесли зміни до закону, прем'єр-міністр Шмигаль підтримав ці зміни, президент Зеленський підписав цей закон. І з того почалася російська агресія енергетична проти України. І всі 2 роки Росія робила все. А українська влада допомагала Росії і Кремлю у тому, щоб Україна повністю втратила енергонезалежність. Ми сьогодні вимушені на колінах іти і просити у Росії, в Білорусі, дайте нам електрику. Дайте нам електрику, тому що в нас віяло відключення, тому що в нас немає вугілля на станціях. У мене питання не до Путіна. У мене питання до Зеленського. Чому на українських станціях немає вугілля? Чому Україна за два... Чому Україна за 2 роки перетворилася на імпортера електроенергії, коли до 2019 року ми експортували електроенергію і заробляли на цьому валюту? 600 мільйонів доларів ми в 2019 році заробили на продажі електрики. За 2 роки президентства Зеленського ми стались голі і босі в енергетичному плані. І не тільки в енергетичному плані, а в якому не візьми. І не можемо сьогодні прожити без російської і білоруської електрики. А вони просто так, її не дадуть. Вони виставляють політичні вимоги. От ви процитували зараз білорусів, що вони начебто припиняють поставку нам електрики. Не зовсім так. Я вам скажу, вони припиняють поставку електрики з білоруської АЕС. А ми будемо отримувати білоруську електрику через якусь офшорну прокладку. У мене є така інформація. І я підозрюю, що це змова між українською владою і білоруською владою, де вони хочуть на цьому ще й руки погріти, і корупцією зайнятися. Тому що якщо ми будемо через якусь еміратську прокладку офшорну получати в Україну електрику, хто на цьому зароблятиме? Скільки ми, українці, повинні заплатити за ці прокладки і за їхні офшори? Вони ж без офшорів прожити не можуть. Чому? Тому що вони в офшорах ховатимуть ті гроші. Ми платимо їм гроші, а вони їх будуть виводити в офшори і не платити податки. От яку схему ці мародери збираються задіяти зараз, коли Україна не може пройти без імпортної електрики. Вся відповідальність за те, що Україна сьогодні повністю залежна в плані постачання енергоносіїв від Росії, за те, що в Україні пусті склади, за те, що Україна втратила статус експортера електроенергії, за те, що українські шахтарі і гірники і тепловики без роботи, а їхні діти голодають. Вся відповідальність на нинішній владі і персонально на президенту Зеленському, який проводив цю політику знищення енергонезалежності країни.